Значит, всім доброго дня. У нас зараз огляд силової розетки Legrand на 32 ампера. От так вона виглядає. На три фази. Значить, до неї йде така от вилка. Теж Legrandовська, з такими потужними контактами. Значить, по монтажу. Значить, чого знімається відео? По монтажу. Значить, стандартна коробка під розетку. Розумієте самі, не входить. Стандартна 63, під мелкі розетки не підходить. Відповідно, вчора їздив в Epic і там подобрав під цей діаметр. От. Оцей. Оцю відстань. Виходить, тут, ну, орієнтовно. Так, стоп. По-моєму, не збилося. Зараз собі на ноль. Нормально. Так. Ну, тут в районі, як бачите, 77-78 мм, так. Тут точно так не заміряти. Ну, в общем, така от, такий показатель получився. Значить, такий показатель ми маємо от такої смартбоксовської коробки. Да? Smartbox. От, ззаді розетка виглядає так. Тут у нас виходить, що це. Не знаю, позначення немає, ну тут це походу такий ноль, пише нейтраль, тут під плоский штир це заземлення, ну тут позначення 32 ампера, 400 вольт, тобто розетка витримує до 12 кВт, що в принципі є непогано. Значить, ставимо цю кулу, зараз я на коробці провірю. На коробці у нас, значить, ця відстань, ну, теж бачите, там плюс-мінус. Тобто, реально треба, може бути, якщо будете її впечатувати в стіну, трошечки бути нюанс по муровці, буквально пів міліметра треба буде підтягнути. Ну, воно по-любому підтягнеться, там, не думаю, що можливо, що така проблема, що не змонтується. Значить, отак воно йде. От сюди, тут в принципі, якщо так дивитися, то думаю видно, що як вони ці отвори впадають сюди, да? Ну, більш-менш нормально, тобто без проблем болтиками береться від коробки, болтики сюди, ці шурупчики такі, шурупи, да? Сюди вставляється, сюди, і відповідно, потім без проблем це підтягується, один і другий, відповідно. Також тут є ще 4, да? Тобто можливо монтаж в меншу коробку, але тоді буде фіксаж на оці 4 от цих. В моєму випадку ці отвори попадуть в коробку, але після того, як вона буде вмурована в стіну, якщо почати вкручувати, то воно скоріше всього піде на наружку, ну, тому що тут видно, що воно йде. Так, от з зміщенням на наружку, і можна ще додатково якимись саморезами закріпити. І, от. Ну, я не думаю, що мені це необхідно, тому що по практиці знаю, що сорвати оці два болта, два цих, я думаю, нереально, і цього буде достатньо. Значить, в комплекті воно йшло просто в такому пакеті.
ніякої інформації, абсолютно ні інструкції, нічого нема. От, давайте вже сразу же тоді, ну так у нас там на ці два болта воно прикручується тут на такі, в общем, нічого цього я не буду вже скручувати, зразу розглянемо вилки, щоб не пилити віддільне відео. От, така вилка, ну вилка достатньо серйозна. Значить, тут виліт від розетки, зараз собі, так, включено на 0. Виліт дуже серйозний, да? Тобто, бачите, 60 мм. Тобто від поверхності стіни треба учитувати, ну від поверхності розетки, да? Тобто поверхність розетки це плюс 7 см у вас. Получиться, ну, так, зараз не вийде, бо там болтики мені зараз мішають. Так. От так от, да? Якщо його взяти, це у нас вийде, зараз точно скажу, щоб вже була точна інформація, раз я вже цим зайнявся, в районі 71 мм, що досить багато, тобто, цю розетку треба монтувати низько під мебелью, тому що інакше у вас буде проблема. Я бачив монтаж, тобто монтаж треба робити так, щоб була до неї досягаємість. Тобто, ну, трошки вище від пола, щоб там вище плінтуса. І зразу ж над плінтусом треба монтувати, тому що, по суті, мебельні ножки мають порядку 10 мм, так, щоб... От, оця от частина зайшла по-любому під шкафчик. Ну, від шкафчика десь приблизно обично ставлять там 5-6 см, да? Тобто оця частина має бути на висоті оця, не вище 10 мм, щоб плюс палець, щоб була можливість у вас схватити вилку, і якщо вам треба буде від'єднати по якійсь причині, там міняєте поверхність або ще щось. От, або розбили її там, ну, мало ли що. Коротше, щоб у вас був доступ без отодвигання шкафчика, або тому що не рекомендується це робити на висоті там біля цього. Я бачив такі рекомендації.